Доброго вечора, шановні глядачі. Це «Тема дня» і я, Катерина Лисюк. З 24 по 26 жовтня громадська організація «Офіс регіонального розвитку» в рамках проєкту «Шкільна медіація та діалог. Стратегії для молодого покоління майбутніх миротворців в Україні» проводить тренінги для вчителів та учнів трьох шкіл Миколаївщини. Тож, як уникнути або як навчитися розв'язувати конфлікти в школі, про це сьогодні поговоримо з нашими гостями. Валерією Лутковською, співзасновницею громадської організації «Український інститут справ людини» місто Київ, та Анатолієм Пазичуком, координатором проєктів та правозахисних програм громадської організації «Офіс регіонального розвитку» місто Одеса. Вітаю вас у нашій студії. Доброго вечора. А я нагадую вам, шановні глядачі, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви можете поставити свої запитання нашим гостям за номером телефону 76 92 33. Отже, пан Анатолію, коли ми зустрічалися з вами влітку, ви якраз приїхали до Миколаєва з діалоговим форумом The World Cafe – школа без конфліктів. І тоді ви зустрічалися та спілкувалися з вчителями, громадськими організаціями, місцевим самоврядуванням щодо взагалі ситуації з конфліктами в школі. І таке запитання. Саме там ви шукали своїх, ну як, майбутніх, можливо, партнерів і взагалі кандидатів на участь у проєкті? Ну, взагалі, в нас, коли ми робили круглі столи, в нас була на меті дійсно познайомити учасників круглого столу взагалі з проблематикою щодо медіації, щодо шкільних конфліктів, презентувати наш проєкт і тим самим залучити ті навчальні заклади до нашого проєкту. Але взагалі, як ми шукали навчальні заклади, ми створили та запустили конкурс, і вони на конкурсній основі, всі заклади, які хотіли прийняти участь, вони подавалися, і ми на конкурсній основі їх відбирали. Я зрозуміла. За результатами анкетування учасників ваших круглих столів, які відбувалися і в Миколаєві, і в Одесі, і в Херсоні, на одне ствердження, а саме, знання здобуті під час заходів були новими і корисними, прошу слайд, 77 респондентів цілком погодились з цим твердженням. Тобто, можна сказати, що на круглих столах ви взагалі нову інформацію донесли до людей? Чи дійсно вони не знали її? Ну, так. В нас були запрошені спеціальні спікери, гості, які є фахівцями щодо цієї проблематики. І, мабуть, так, вони донесли до них таку інформацію, яка для них є новою, або вони почали її по-іншому сприймати. Тому такий дійсно результат великий щодо сприйняття. Я зрозуміла. Пане Анатолію, реалізація проєкту розповсюдилась саме на три області – Миколаївська, Одеська та Херсонська. Скільки від цього навчальних закладів мали змогу взяти участь у вашому конкурсі на участь у проєкті? І чому тільки 9 по 3 школи в кожній області, чому тільки вони змогли все ж таки стати учасниками проєкту? Ну, змогу взяти у конкурсі могли всі школи, так, цих регіонів. Подались на конкурсній основі у нас 60 навчальних закладів, тобто ну, дуже велика така сума. А так, щодо конкурсу, да, ми відібрали тільки 9, бо це наш стартовий пілотний такий проєкт, і в ньому закладено, на жаль, тільки 9 шкіл. Як саме обиралися? Це активні учасники круглих столів були чи як? У кожній області по-різному. Вони для представників шкіл була створена там спеціальна анкета. Вони її заповняли, і там було багато щодо мотивації і їх участі у конкурсі. Тому можливо сказати, що ті школи, які ми відібрали, вони найбільш мотивовані щодо цього питання. В них там виникали якісь конфлікти, які вони не знали, як вирішувати, чи вони хочуть їх навчитися вирішувати. Ну, тобто, взагалі, це найбільш мотивовані. Я зрозуміла. Як саме, вже от другий день вже відбуваються тренінги на території Миколаївської області, як саме організовуються тренінги, які основні аспекти розглядаєте на них, і хто от в кожному навчальному закладі, хто саме бере участь у тренінгах?
Ну, в нас на тренінгах є завдання, так, або посил навчити учасників тренінгів, по-перше, медіації, шкільній медіації, а по-друге, правам і свободам людини. Ми розділили тренінговий день на два таких великих блоки. Це блок, відповідно, блок з медіації та блок з прав і свобод людини. В участь у нас є певні критерії. У нас беруть участь підлітки від 13 до 17 років, так, які навчаються у цьому навчальному закладі. Та вчителі, чи соціальні психологи, там, директори шкіл, завучі. В різних школах по-різному. От ми були вчора в Михайлівській загальноосвітній школі. Там, окрім вчителів, які безпередньо працюють в цьому навчальному закладі, вони запросили також з сусідніх громад. Тобто вже пішло таке мережування. І це, ну, це дуже, дуже круто, дуже класно. Я зрозуміла. До речі, в нас є відгук щодо вчорашнього тренінгу від вчительки Михайлівської загальноосвітньої школи. Прошу. На жаль, шкільний колектив містить в собі різнобічних дітей, різнобічних вчителів, ми всі різні. І на фоні цього виникають конфлікти. І не завжди ми, вчителі, правильно можемо відреагувати на певний конфлікт. А інколи діти самі не знають, як виходити з цього конфлікту. Тому ось такі тренінги, як шкільна медіація, взагалі все, що стосується прав людини, прав дитини, дуже необхідно. Чому? Тому що саме на такий, під час таких тренінгів ми вчимося правильно вирішувати конфлікти, правильно вийти з конфлікту, правильно скерувати ситуацію в потрібне русло, щоб навпаки цей конфлікт не доходив до своєї якоїсь вершини такого апогею розвитку, а був припинений ще на самому початку. Отже, така думка вчителів. Тобто необхідність є, як ви кажете, що із сусідніх громад, з сусідніх шкіл також запросили своїх колег. А взагалі, наскільки сприймається інформація тренінгова оця вчителями щодо медіації саме? Ну, напевно, це більше, мала б сказати, тренер, яка проводить саме заняття з медіації. Але так, я коли заходжу в аудиторію, слухаю, то взагалі сприймається дуже, дуже гарно, дуже позитивно. Таких відгуків, на щастя, багато. Тобто є певне сприйняття і певне бажання щось впроваджувати, щось змінювати. Бо є... Всі навчальні заклади з цим якось зустрічаються, з тих конфліктами, і тренер з медіації їм надає ті знання базові, так, які вони будуть в подальшому використовувати. Пані Валерія, ви, як я розумію, спеціалізуєтесь на правах людини. Тобто це ваш основний профіль, основний напрямок роботи. Так, приблизно з 99-го року. О, нічого собі. І як тренер ви працювали із вчителями, і з учнями? Так. З вчителями, коли була робота, основні її аспекти і як сприймалась інформація все ж таки? Ви знаєте, інформація сприймалась по-різному учнями і вчителями, і учні в більшій кількості слухали і сприймали інформацію як нову. Вчителі більше задавали питань, причому не тільки тих питань, які стосуються їх особистого життя. Вони більше задавали питання правові, які стосуються життя школи. Зокрема, коли мова йде про визначення місця проживання дитини, з ким із батьків вона має залишитись, і при цьому який вплив школи має бути в такому випадку на рішення органів опіки і піклування, чи може школа на це вплинути, чи має право школа висловити свою точку зору, враховуючи те, що вони бачать перші ті проблеми, які виникають у учня. Вони бачать, наскільки дитина доглянута, наскільки вона нагодована, чи є тілесні ушкодження у дитини, наприклад, якщо вдома є домашнє насильство і так далі. Відповідно, питання були досить цікаві, і їх було цікаво вирішувати з людьми, яким не все рівно, які вболівають за своїх учнів.
А все ж таки, чи були такі вчителі, що як відсторонено, майже не слухали, наприклад, вашу лекцію чи ваших колег? Чи були такі? Мені здалося, що ні, тому що ми піднімали ті питання, які стосуються, власне, не тільки шкільного життя. Ми говорили про загальне розуміння прав людини, тобто права кожної людини, в тому числі і прав тих людей, які сьогодні працюють як вчителі і, відповідно, так само мають право на захист своїх прав з боку держави, з боку правоохоронних органів. Їм це було цікаво і, відповідно, мені здалося, що тих, хто б був абсолютно відсторонений, таких просто не було. Пане Анатолію, у вас така сама думка? Ну, а вже ж повністю згоден з цього. Я зрозуміла. Взагалі, як сприймалося, от ви говорите, що зацікавленість у вчителів була дуже високою. А як реагували взагалі вчителі, коли, наприклад, зайшла мова про права дитини на свої думки, На свободу вирішення поглядів, так, дякую. Як реагували і що розповідали? Якісь приклади давали? Вчителі? Так. Ні, ви знаєте, тут якраз прикладів з боку вчителів не було. Скоріше, я сама застерігала вчителів про те, що я розповідала їх учням про певні права, тому чекайте, найближчим часом учні будуть захищати свої права. Вони тепер про це знають. І, власне, реакція була досить приємна. Вчителі з задоволенням посміхались і говорили, що вони готові до такого захисту з боку учнів. Вони абсолютно спокійно до цього поставилися. А взагалі, чому саме вікова категорія 13-16 років, тобто підлітки і вже старші класи, чому саме ця категорія? Бо в молодшій школі, як я думаю, ну все ж таки бувають конфлікти. І неодноразово бачили, коли там 4-5 класи після школи, там і бійки хлопці якісь там організовують собі. Чому саме ця вікова категорія? Знаєте, взагалі-то моя особиста позиція, що питання дотримання прав людини і взагалі концепцію прав людини треба викладати з першого класу, а якщо є можливість, то ще з дитячого садочка. Тому що європейський досвід показує, що у випадку, якщо людина виростає з розумінням своєї гідності, дотримання своїх прав, необхідності і можливості захисту своїх прав, людина виростає значно більш свободною. І свободною навіть в своєму спілкуванні з державою, з представниками держави, якими, до речі, є в тому числі і вчителі. Але давайте говорити відверто, що зробити такий курс для всіх учнів з першого класу і по 10-11 просто неможливо. Відповідно, в такому випадку ми виходили із можливості найбільше навчити ту категорію, яка завтра буде вже поза межами школи, які завтра виходять в доросле життя, і які завтра мають бути готові до того, що крім школи є ще і інше ставлення до них. Може бути не таке уважне ставлення, як було з боку вчителів, з боку представників інших державних органів. І, відповідно, треба готуватись до дорослого життя, треба знати свої права і треба вміти свої права захищати. Ви сказали про те, що діти з зацікавленістю, але сприймали інформацію як нову. Все ж таки, ну, достатньо вже дорослі люди, можна сказати, 13-16 років. Невже вони вперше зіткнулися з таким поняттям, як права людини, права дитини? Думаю, що не вперше. Думаю, що певні знання у них були і з уроків правознавства, і з, думаю, з інших дисциплін, так чи інакше, вони торкались цього питання. Mm-hmm. Неможливо, мабуть, що жоден предмет викладати, не торкаючись цього питання взагалі. Але просто в даному випадку ми з ними говорили про концептуально інші речі. Ми з ними говорили про те, що таке права людини, ми говорили про те, як захищати права людини і, власне, де межа прав людини. Про те, що межа прав людини закінчується там, де починаються права іншої людини. Де виникають обов'язки, що таке правила і чим вони відрізняються від прав людини і так далі. Тобто ми з ними розглядали ті аспекти, на які вони вперше мали можливість поглянути саме з цієї точки зору. І їм було дійсно цікаво. Взагалі, а наскільки розповсюджена взагалі поняття права людини, наскільки розповсюджені серед цієї категорії дітей? Вони чули,
вони дещо там знали, але поглибленого вивчення цього питання вони не мали. За рахунок вашого тренінгу вони мали змогу пірнути оцю стихію, і ви, як тренер, могли їм допомогти розібратися в цьому. От саме питання розділення, твої права закінчуються там, де починаються права іншої людини. Чи наводили вони якісь приклади, що вони бачили, чи особисто їх права були порушені? Ви знаєте, якщо це не були приклади, то це були запитання, які демонстрували, що так чи інакше вони стикаються з цими проблемами. Але запитання були настільки вдало сформульовані, що вони, мабуть, що прикривали певні проблеми, з якими вони стикались особисто. Тобто я розуміла, що проблема колись була в житті, але при цьому питання стосувалось взагалі захисту прав людини, а не якоїсь конкретної ситуації. Тобто не вони відокремлювали трохи себе від ситуації певної, щоб послухати все ж таки, як вирішити її? Думаю, так. Да. І, ну, крім того, я для них нова людина, яку вони вперше побачили. І не думаю, що вони були готові розкривати особливі секрети, особисті секрети. Але, тим не менше, вони формулювали запитання, вони були дуже живі, вони ставили ці запитання. І це прекрасно, це означає, що, принаймні, в цих двох школах немає того утиску і боязні дітей поставити неправильне запитання. Ми з ними одразу домовлялись про те, що неправильних запитань на тренінгах не буває. Тому ви ставте запитання, а я відповім. І я підправлю ваше запитання. Вони не були перелякані такою методикою роботи, вони були готові до такої методики, і це просто прекрасно, тому що це давало можливість мені надати ще більше інформації, ніж навіть я запланувала протягом цих тренінгів. Я зрозуміла. А все ж таки, невже зовсім не скаржилися, що там хтось, чи вчителі, чи батьки, чи там сторонні якісь люди, але які мають на них вплив, якось порушили їх права? Ви знаєте, я думаю, що це було б некоректно з мого боку говорити ту конфіденційну інформацію, яку я отримала від дітей протягом тренінгів. Тому я краще залишу. Якщо так узагальнити, які основні проблеми були? То, звичайно, про певні проблеми ми говорили. І про певні проблеми в стосунках між дітьми, і про певні проблеми в стосунках з батьками і з тими, хто їх заміняє. І в проблемах з шкільними вчителями. Але тут нічого не можу сказати. Я скоріше була на боці вчителів, і, власне, мені здалось, що я змогла переконати учнів в тому, що певні вимоги, які висуваються вчителями до них, є абсолютно законними, і немає сенсу в даному випадку говорити про порушення прав людини. Тобто є все ж таки і права, і обов'язки людини. Так, звичайно. А що вчителі казали на це? Чи ображають їх діти? Вчителі, ні, вони не скаржились на те, що їх ображають діти, але тим не менше ставили питання, чи має право вчитель на захист від образи у випадку, якщо така образа буде. Звичайно, ми розбирали це питання також, і також говорили про те, яким чином вчителю захистити себе, захистити своїх рідних у випадку, якщо є певний тиск на них, тому що ми розуміємо, що ми всі живемо в досить закритому середовищі, так чи інакше спілкуємося одною громадою. Так. Але сказати, що вчителі були незадоволені тим, що діти зараз дізнались про свої права, я не можу. Вчителі були задоволені. Тобто навпаки. Да. Тобто вони у захваті від того, що все ж таки нарешті діти знають свої так, права. Вони абсолютно були захоплені тим, що на сьогоднішній день у дітей з'явилось більше інформації про свої права. А чи були такі, ну, як розповіді, можна сказати, чи особисті приклади щодо того, що дитина, прикриваючись, взагалі з вашої практики, дитина, прикриваючись правами людини, правами дитини, могла якось образити того ж вчителя? Ну, практика показує, що такі дійсно випадки бувають, і, власне, знаєте, будь-яку інформацію можна використати позитивно, можна використати негативно. Зрозуміло, що відносини учень-вчитель – це досить складні відносини, і вчителю треба заслужити повагу учня для того, щоб таких випадків не було. Але такі скарги стосовно того, що інформація про права людини використовується не на користь, власне, учбовому процесу, не на користь нормальним стосункам між вчителем і учнем. Така інформація зустрічалась в практиці, не в ці два рази, але в практиці зустрічалась.
Я зрозуміла. Говорячи про шкільну медіацію і про права дитини, права людини, неможливо оминути таке поняття, як булінг. В будь-якому випадку це дуже розповсюджене поняття, але ну, все ж таки майже жодних... Неможливо його виміряти. В будь-якому випадку дуже багато дітей, дуже багато людей зустрічалися з цим. Наскільки я знаю, ваша громадська організація проводила такий, як можна сказати, зріз. І 65% учнів все ж таки відчували на собі дію цькування чи булінгу. І я б хотіла, ми зв'язалися телефоном з практичним психологом Наталією Івановою, і вона стверджує, що таке поняття є, і воно найголовніша проблема, що про нього не завжди говорять. Тож, прошу, телефонний дзвінок. Офіційно статистика майже не ведеться, тобто ці явища фіксуються, але постійно ці дані не збираються, нікуди не відправляються. Хотілося б говорити про те, що якщо люди приходять на приватну консультацію з такою проблемою, вони розповідають, але інколи самі не хочуть розголосу, не хочуть, щоб люди знали про те, що у них є якісь непорозуміння у дітей у школі, не хочуть говорити про те, що їхні дитини шкодують і так далі, і тому подібне. Тобто явище булінгу поширюється ще й тому, що люди не готові про це говорити відкрито, не готові заявляти про свої права, не готові відстоювати свої права, захищати права своїх дітей. Суспільство не завжди готове прийняти і допомогти тих людей, яких цькують. Тобто краще обійти і не чіпати, аніж протягнути руку, допомогти і зробити все, що в силах тієї людини, яка про це почула. Отже, пане Анатолію, як за допомогою медіації можна все ж таки вирішити питання булінгу і щоб перестали цькувати дитину? Ну, треба зараз сказати, що Україною в цьому сенсі наразі дуже проводиться велика робота. Взагалі в нас зареєстровані деякі зміни щодо КУПАПу. Там є законопроект, який буде визначати саме поняття булінг, буде визначати, що робити далі, якщо є жертва булінгу, які будуть там санкції. Тобто Україна ну, рухається в цьому напрямку. Так, в концепції нової української школи в рамках реформи освіти, там є велика зміна щодо функції шкільного психолога. Тобто в концепції нової української школи шкільний психолог, він буде на нього покладено функції саме медіатора. Тобто є певні зусилля. Я гадаю, що якщо це все буде працювати, ми зможемо через деякий час говорити, що таке явище, так як булінг, воно потроху-потроху буде змінюватись і буде, ну, якщо не зникне, то буде набагато менше випадків. Але що робити, це не боятися сказати, що там я є жертвою булінгу, або родичам звертатися до певних органів, до школи, що їх там дитина стала жертвою булінгу. Тобто робити так, щоб про цю ситуацію знали, з нею почали працювати. Головне, щоб жертва булінгу вона не замикалася в собі. Бо це наслідки вже будуть інші, вже буде ну, набагато складніше вирішити цю ситуацію. Я зрозуміла. Пане Валерію, як з боку, зі сторони прав людини, дитині або людині все ж таки захиститися від булінгу? Як права людини в цьому можуть допомогти? Ну, перше, це розповсюдження знань. Поширення знань про права людини і якраз про межу, про те, що мої права закінчуються там, де починаються права іншого. Крім того, це знання тих правозахисних механізмів, які існують в державі. Це можливість звернутися і довіра до вчителя, і можливість звернутися до вчителя за допомогою, тому що у професійного вчителя в класі булінгу не буде. Він завжди побачить ознаки цього, і він завжди допоможе вийти із цієї конфліктної ситуації. Крім того, це знання, власне, тих
судових механізмів, які існують. Сьогодні ми з вчителями розбирали питання, яким чином можна звернутися і вирішити питання, які от виникли і в порядку цивільного судочинства, і в порядку кримінального судочинства. І все найцікавіше для мене те, що ми дійшли до висновку, що в такому випадку не потрібно не звертатися ані до цивільного судочинства, ані до кримінального, тому що в деяких випадках життя саме має розставити певні акценти. Да, є можливість звернутися до суду, але думаю, що треба перечекати певний час для того, щоб ситуація розрішилась іншим шляхом, діти самі вирішили цю ситуацію і без застосування примусових механізмів почали і знайшли можливість жити в подальшому в одному класі. Досить цікава була інформація, досить цікава ситуація, але мені здається, що навіть наявність цих знань, те, що сьогодні вчителі вже мають ці знання, це допоможе в подальшому їм в врегулюванні певних конфліктних ситуацій. Я зрозуміла, що час нашої програми вже сплинув. Дякую вам, що завітали. Маю надію, що для наших глядачів буде доречною ваша інформація і права людини зайдуть їм, так би мовити. А я прощаюся з вами. Гарного вечора. На все добре.